Шановні сміляни, у зв'язку з порушенням в роботі системи енергопостачання України здійснюються аварійні відключення по всій країні. З цієї причини в Смілі будуть відбуватися відключення електропостачання, повідомляють у Смілянській міській раді. В цей час буде відсутнє водопостачання та не будуть працювати ліфти. Тож просимо всіх зробити запас питної води та зарядити гаджети. Просимо вас не панікувати та зберігати спокій. Всі труднощі тимчасові.